На Кубі обмежили продаж харчів. Держава, зокрема, регулюватиме реалізацію ковбаси, курятини, яєць, гороху та рису. Передбачені обмеження і щодо засобів гігієни – мила, зубної пасти та мийних засобів. До таких кроків Міністерство торгівлі вдалося через дефіцит і фінансову кризу. Раніше Сполучені Штати розширили санкції проти Куби через порушення прав людини і зв'язок із режимом Ніколаса Мадуро у Венесуелі.